Вітаю! Мене звати Юлія Коваленко. Я програмерка міжнародного фестивалю DocUdays UA, кандидатка культурології. Сьогодні ми будемо з вами говорити про аматорське кіно, про феномен аматорського кіно в культурі. Зазвичай про аматорське кіно заведено говорити як про щось, що позбавлено цінності поза сімейним або дружнім колом, тиражованість сюжетів, непрофесійність зйомок, незрозумілість місцин, мізансцен і тому подібне. Все це, зрештою, може стати доволі складним для сприйняття і, зрештою, відверто нудним для матеріалу, для ока, для чужого ока. Особливо сьогодні, коли сучасна кіноіндустрія здатна дивувати глядача винятково якісними зображеннями, вигадливими сюжетами і монтажем, спецефектами тощо. Втім, як це не дивно, але саме аматорство ми подекуди маємо завдячувати сучасними засобами виразності, а в деяких випадках навіть цілими національними кінематографіями, які виборювали своє існування тривалими роками, неофіційними або любительськими шляхами. Впродовж історії кіноаматори, кінолюбителі робили такий свій любительський вибір свідомо. І це ставало певним жестом протесту або навіть боротьби за свободи, як в кіно, так і в оточуючих соціокультурних реаліях. Тому сьогодні у цій короткій лекції ми спробуємо зосередитися на феномені аматорського кіно крізь призму властивих йому, скажімо, контркультурних інтенцій. Сам термін «контркультура» почав з'являтися в роботах соціологів, американських соціологів ще всередині ХХ століття в контексті дискусії про девіантні групи, які певним чином відхилялися від загально прийнятих в суспільстві норм і цінностей. В 1960 році американський соціолог Джон Мілтон Їнгер опублікував свою статтю «Контркультура і субкультура», в якій дещо розширює термін і пропонує залучати його усюди, цитата, де переважним елементом нормативної системи певної групи є тема конфлікту з певними цінностями цілого суспільства, де особистісні змінні безпосередньо задіяні у розвитку та підтримці цінностей групи, та де її норми можуть бути зрозумілими лише шляхом відсилки до взаємовідношень групи та оточуючої домінуючої культури. Власне, подібне подекуди демонстративне протиставляння себе інституалізованій кіноспільноті декларувалося ще першими кіноаматорами в історії кінематографу. Головним чином піонери аматорських практик артикулювали свою опозиційність до розгалудженої і дуже коштовної процедури і взагалі процесу кіновиробництва. Адже, наприклад, у 1922 році, коли французька фірма Pathé Frères випустила плівки шириною у 9,5 мм і відповідну кінокамеру зручну для домашнього вжитку, світ вже побачив такі видатні твори, як «Доктор Мабузе», «Гравець» Фріца Ланга або «Носферату. Симфонія жаху» Фрідріха Вільгельма Мурнау. А скажімо, до того, як у 1932 році Kodak представила свою значно вигіднішу для користування плівку у Double 8, світ вже побачив такі фільми, як «Золота лихоманка» або «Вогні великого міста» Чарлі Чапліна, «Великий парад» Кінга Відера, «Страсті Жанни Дарк» Карла Теодора Дрейзера або «Землю» Олександра Довженка. Тобто кіно на той час вже було окремою сферою, не лише окремою сферою професійної діяльності, а й загалом подекуди інструментом доволі потужного ідеологічного впливу. Тож, власне, на противагу саме цьому перші активісти у 1927 році засновують, перші клуби аматорського кіно в Австрії і в Німеччині. До речі, обидва об'єднання існують по сьогодні. Клуб аматорського кіно Австрії, до речі, досі зберігає свій оригінальний логотип.
Ну і, власне, за перші 2 роки свого існування спілка кіноаматорів, кінолюбителів Німеччини влаштувала дуже потужну рекламну кампанію власному об'єднанню. Вони створили навіть гімн своєму об'єднанню і започаткували випуск своєї газети. І в результаті буквально за декілька років, у 1930 році, чисельність цього об'єднання зросла до 400. Перші кіноаматорські організації активно влаштовують зустрічі, конгреси, навіть конкурсні фестивалі аматорського кіно, а також випускають, друкують періодичні видання для кіноаматорів і посібники для початківців з так званої магії кіно. Наприклад, книга Фрідріха Купленда «Zauberbuch des Kinoamateurs. Tricks über Tricks» була випущена у 1936 році. І в цій книзі віденський кіноаматор розповідає про те, як функціонує кінокамера, якими можливостями вона володіє, і розповідає про засоби, якими можна досягти тих чи інших ефектів. За великим рахунком, у часи, коли вже 5 років існує премія «Оскар», і кіно вже перетворилося на доволі громістку кіноіндустрію, Купленд закликає повернутися до першопочатків, до того, що захоплювало, наприклад, скажімо, самого Жоржа Мельєса. Тобто експериментувати з самими можливостями і самою мовою кіно. Але тепер робити це на загальнодоступному рівні, адже кожен тепер з розвитком технологій може дозволити собі переосмислювати дійсність творчо і створювати фільми, а не лише професійні студії з великими бюджетами. Власне, в одному з кіноаматорських видань того часу йдеться про домашні, аматорські, любительські зйомки, які докорінно відрізняються від професійного фільмування та за своєю природою не прагнуть імітувати кіно великих екранів. З цього приводу австрійський дослідник Інго Цехнер пише: не лише їхні технічні умови, а й об'єкти зображень є відмінними від професійної кінематографії. Зазначається в книзі АГФА «Шмальфель-Ханбух» у 1935 році. Аматорське кіно націлене на область, яка щоденно лежить неспожитою та невикористаною прямо перед об'єктивом нашої камери. Наше приватне життя, який цілий світ можливостей перед нами відкривається. Саме в такому нововідкритому крізь об'єктиви аматорської камери світі любителі випробовували свої свободи як на індивідуальному, так і на колективному рівні. І з поширенням ще більш зручної кінотехніки і домашніх телевізорів в середині ХХ століття розпочинається, умовно кажучи, друга хвиля кіноаматорства. У 1972 році американський антрополог і доволі відомий документаліст Роберт Гартнер навіть зумів започаткувати свою власну телепередачу на місцевому бостонському телебаченні під назвою «Screening Room», в яку він запрошував режисерів-експерименталістів і показував їхнє авангардне кіно. Фільми, які зазвичай не добиралися до загального кінотеатрального прокату і навіть не попадали в програми кінофестивалів, оскільки вважалося, що такі фільми будуть нецікавими для більшості аудиторії. Наприклад, Альфред Гозеці, який був за своєю суттю учнем Роберта Гартнера і в подальшому здобув відомість і здобув визнання завдяки своєму доволі політичному, гострому документальному висловлюванню про революцію в Нікарагуа під назвою «Living at Risk – The Story of Nicaraguan Family», також тривалий час залишався в якості, умовно кажучи, такого любителя, аматора, випускника університету, який разом з друзями гуляє вулицями міста з камерою, щось знімає, а потім по вечорах разом з друзями десь у когось вдома переглядає ці записи. Інший режисер-експериментатор, який своїми документальними кінощоденниками і своєю діяльністю суттєво вплинув не лише на американський кінематограф, а й загалом на світову документалістику, Йонас Мекас, у цей же час зазначає, що скоро робити фільми буде так само легко, як писати вірші, і майже так само дешево. Їх можуть робити усі і усюди. Імперія професіоналізму і великих бюджетів хитається. Щодня я зустрічаю
зустрічаю молодих чоловіків і жінок, які крадькома пробираються в місто з котушками плівок під їхніми пальтами. Вони показують їх десь у горищі на горищі у друга і зникають, не підіймаючи великого шуму довкола. Це чи не найкраще, що трапилося з кіно після того, як Гріфіт зняв свій перший крупний план. У цей же час практики аматорського кіно стають суттєво популярнішими і доступнішими і в Радянському Союзі, оскільки у другій половині 60-х, початку 70-х років на полиці магазинів потрапляє відома камера «Кварц», яку виготовляв Красногорський механічний завод. Щоб окреслити цей сплеск, варто лише взяти до уваги, що, наприклад, у 1965 році з конвеєрів цього магазину вийшло понад 79 тисяч екземплярів кінокамер 5 різних лінійок. В той час, як лише 5 років тому, у 1960 році, завод випустив заледве 3310 кінокамер «Кварц-1». Ці камери володіли трохи більшими технічними можливостями, ніж кіноапарати інших виробників в Радянському Союзі, тому трохи більше користувалися популярністю серед кіноаматорів. Однієї бобіни плівки вистачало приблизно на 2-10 хвилин, в залежності від швидкості зйомок. І, звісно, ці записи поки що не містили звуку. Втім, слід також брати до уваги і те, що така доволі коштовна нова апаратура в Радянському Союзі подекуди могла ставати ознакою, умовно кажучи, непростого соціального статусу людини і могла викликати додаткову увагу до свого господаря. Наприклад, дослідниця румунського аматорського кіно Мелінда Блосяні в своїх роботах збирає свідчення кінолюбителів містечка Тигру-Муреш, які розповідають, що на той час володіння кінокамерою могло викликати підозри у співробітників служб безпеки у проведенні підривної або шпіонської діяльності. Відтак, сам факт купівлі кінокамери дуже швидко став тіньовим, нелегальним. І замість магазинів головним дистриб'ютором кіноапаратури в цьому місці став пан Шнедарек. Він був очільником місцевого кіноклубу, і камери потрапляли до нього від інженерів і лікарів, які мали змогу купити таку апаратуру десь на своїх іноземних відрядженнях, і потім вони продавали її пану Шнедареку і в суто приватному порядку, і так само в суто приватному порядку пан Шнедарек перепродавав ці камери кіноаматорам. Отже, як офіційно, так і неофіційно, нелегально домашнє кіно все, що було доволі недешевим захопленням. Навіть якщо говорити про камери трохи дешевші, ніж «Кварц», які могли вартувати понад 250 карбованців, додатково, щонайменше, необхідно було витрачати гроші на плівку, на реагенти на проявлення плівки, на проєктори і так далі. Але така витратність і така коштовність цього хобі не завжди визначала зміст і форму фільмувань. За камеру беруться люди різних професій, в різних ситуаціях і з різними поглядами на те, що вони роблять. І поруч з сімейними хроніками або фільмуванням якихось свят, урочистостей, робочих місць, подорожей з'являються також і фільми, які володіють абсолютно явним авторським художнім висловлюванням. І за визначенням французького теоретика кіно Андре Базена прагнуть приборкати ту саму неспожиту реальність перед об'єктивами своїх камер і розчинити її у створенні власного мистецтва, власного фільму. Ранній приклад тому, як довколишня буденність і сіра неспожита реальність за допомогою аматорської камери може бути перетворена на яскраве кіно, може бути знайдене у одного австрійського кінолюбителя Фрідріха Купленда, про якого ми вже з вами встигли трохи поговорити раніше. У 1929 році він створив вигадливий короткометражний фільм
про віденський парк Пратер. Звичайна прогулянка до парку після експериментального монтажу і після надання анімації Куплентом перетворилася в запаморочливу картину, яка підкорює дійсність з метою створення і передачі особливої атмосфери і особливого відчуття певного міста самим Куплентом. Відтак Куплент уникає хронікального підходу і натомість художньо осмислює оточуючу дійсність. Подібним чином сира буденність перед об'єктивом камери українського вже кіноаматора Григорія Порицького творчо переосмислюється і структурується у вигадливе авторське висловлювання, яке легко можна інтерпретувати як доволі свідомий політичний протестний жест. У 30-х роках Григорій Порицький був або просто Грех, був однією з центральних постатей у Львівському русі хіппі, входив до Республіки Святого Саду. Це були волелюбні тінейджери або люди трохи старші за 20 років, які слухали західну рок-музику, займалися творчістю, влаштовували навіть декілька всесоюзних хіппі-сейшенів. І все це, звісно, інтерпретувалося як певна антирадянська діяльність, підривна діяльність або діяльність, яка принаймні ставить під сумнів радянські цінності і не долучається до загально прийнятих норм. Значна частина кінозаписів Грега присвячена, власне, цій тусовці. Квартирні вечірки, спілкування в творчих майстернях, подорожі на концерти або просто відпочинок десь на природі. І більшість фільмів датовані 70-ми, кінцем 70-х, початком 80-х років. Власне, серед них є одна стрічка, присвячена подорожі Грега із дівчиною до моря. Фільм починається і закінчується кадрами в потязі, але, діставшись до моря, Грег майже не знімає оточуючих людей, і пара переважно проводить час у віддаленому куточку пляжу серед доволі дивних бетонних споруджень, серед яких, тим не менше, і Грег, і його супутниця знаходять доволі симпатичний сюжет, який перетворюють на власне авторське висловлювання, на певним чином протестне висловлювання. Отже, спочатку жінка, потім чоловік починають споглядати море крізь шпарини між бетонними спорудженнями. Тут, до речі, Грег використовує мельєсівський трюк з появою людини на екрані несподіваною. Потім камера раптово схоплює крупним планом напис на одній зі стін споруд «Заборонена зона», і обидва кіноаматори починають обігрувати цей контекст забороненої зони, намагаючись знайти вихід з цього бетонного лабіринту заборон. І таким чином, враховуючи ще й досвід Грега перебування в молодіжному русі хіппі, яке там часто слухали західну музику, можна просто інтерпретувати дуже легко цей сюжет як спроба авторського, скажімо, навіть авторської критики тоталітарного режиму, висловлювання молодих людей, які не хочуть більше дивитися на світ крізь шпарини заборон тоталітарного режиму і прагнуть до свободи. Власне кажучи, аматорське кіно радянського періоду в чималій мірі виявлялося практикою осмислення особистого і особистісного, власне, приватного, тобто своєрідною практикою свободи. Зокрема, завдяки можливостям самої кіномови, що ставала дедалі поширенішою через доступність техніки. Інший кіноаматор Орест Бачмага в своєму фільмі «Мої вихідні» замість вигадливого сюжету вдається до ретельної розробки засобів виразності. І як і у Фрідріха Куплента, прогулянка Бачмаги перетворюється на доволі яскраве атмосферне кіно. І аби створити оцю атмосферу відпочинку на природі, Бачмага
розробляє і дуже багато працює з записами пташиного співу, з композицією в кадрі, зі зйомками в проїзді і так далі. Із перебудовою, розхитуванням залізної завіси українське кіноаматорство переживає, умовно кажучи, ще й третю хвилю. З середини 80-х популярності починають набувати відеомагнітофони, разом з ними і зручніші у користуванні відеокамери. Відтак кінолюбительство набирає нових форм. Суттєво простіші технології копіювання і тиражування дозволяють тепер оминути цензуру, а трохи згодом взагалі створювати новий кіноринок. Значна частка фільмів, які з'являлися на полицях відеопрокатів у 90-х роках, були скопійовані, тиражовані і перекладені нелегально кіноаматорами. Разом з тим, як зазначає у своїх дослідженнях Кшиштоф Свірик, новий ринок, побудований довкола VHS-касет, окрім безпосереднього економічного впливу шляхом створення нових робочих місць, приніс широкому глядачу і нове розуміння, і нове враження, новий образ капіталістичного світу. Це, в свою чергу, не могло не накласти відбиток на формування національного кінематографу незалежної України. Гласність і доступність у багатьох сферах будували новий порядок речей, в той час як сама кіноіндустрія, як і чимало інших галузей в цей час, переживали доволі скрутний фінансовий і інституційну кризу. А відтак ринок VHS-касет ставав джерелом скоріше не для прямого наслідування або копіювання іноземних кінематографій, натомість приводом для побудови власної нової системи виразності. В якості прикладу можемо згадати фільм «Оберіг» Миколи Рашеєва, який був знятий у 1990 році. Похмура ігрова стрічка про двох братів-комерсантів, які у погоні за новими посадами перетворилися на вурдалаків, стала певною відповіддю не лише на зміни соціальні, а й загалом на появу у широкому доступі і популярність цілого ряду фільмів хорору, жанру невластивого раніше, заходного виробництва. Втім, роль аматорів у добі відеокасет не була суто українським феноменом. І подібна хвиля відбувається в цей час приблизно по всьому світу. В деяких країнах кіноаматори відігравали навіть ключову роль у формуванні національної кінематографії. Зокрема, така ситуація складається в Нігерії, яка сьогодні славиться своїм дуже потужним і великим кіновиробництвом. І за ці свої масштаби навіть здобула термін Нолівуду, на кшталт індійського Болівуду і американського Голлівуду. Становлення цього гіганта сучасного кіновиробництва починалося з цілковитої відсутності кіноіндустрії, бюджетів і ресурсів на створення цих фільмів. Будучи колишньою британською колонією, Нігерія не успадкувала ані професійної освіти, ані спеціалістів, які могли би далі допомогти розвити цю галузь. Але з появою відеотехніки місто Кано перетворилося на столицю кінопіратства не лише в Нігерії, а й загалом на материку. Свіжі фільми із Індії потрапляли до кіноаматорів і піратів в Кано через DHL, ліцензованими копіями. А, наприклад, фільми американського виробництва копіювалися нелегально ще в Америці і доставлялися вже нелегальною копією в Нігерію. Тут любителі тиражували ці копії, деякі навіть озвучували і перекладали. І піратські копії далі розліталися по всій Африці і по Південній Азії. Як піратство і нелегальний бізнес могли допомогти у становленні національної інституційної кінематографії, запитаєте ви? Справа вся в тому, що нігерійці й самі поглинали годинами фільми, які до них потрапляли, оскільки до того вони роками, не маючи кінотеатрів, елементарних умов для перегляду фільму, не мали доступу до світового кіно. І зрештою це вплинуло не лише на економічний розвиток,
а й загалом на певне формування кінодискурсу. Перші любителі знімали свої фільми без бюджетів, навчаючись у режисерів, чиї фільми вони щойно побачили на відеокасетах. Далі вони мусили свої роботи показувати безкоштовно, розповсюджувати за безцінь або з появою інтернету просто викладати у вільний доступ в мережу інтернет. Разом з цим фільми цих аматорів радше не наслідували закордонний кінематограф, скільки адаптували його і використовували певні засоби виразності для створення власного національного кінодискурсу. Зрештою, сьогодні нігерійське кіно займає значну частку у внутрішньому телеефірі і кінопрокаті, а також потрапляє до програм впливових міжнародних кінофестивалів на кшталт Санденсу. Зрештою, з часом нелегальний ринок відеокасет почав виходити з тіні, згодом його почав витісняти новий ринок DVD, і, зрештою, доба інтернету змінила ситуацію докорінно. Але опозиційність, яку аматори декларують по відношенню до професійної кіноспільноти, все одно повертається до фокусу на принципову загальну доступність кіно. І тепер до цієї опозиційної декларації додається ще й і вимога відмовитися від сприйняття кіно виключно як розваги. Для кіноаматорів сучасності дуже важливо розуміти кіно як спосіб висловлювання і діалогу між людьми. Піратство перестає бути привілеєм виключно кіноаматорів і, умовно кажучи, розголуджуються на некеровані, безпринципні крадіжки заради наживи і, сказати б, своєрідну форму кінокураторства від аматорів. Кінолюбительство приймає форми закритих спільнот, які будуються довкола маловідомих торрентів, куди можна потрапити виключно за запрошенням їхніх членів. Наприклад, «Карагарга» чи «Сінемагеддон». Фільми, які кіноаматори розповсюджують на цих сайтах, переважно є авторським кіно. Нерідко ці фільми мають дуже обмежений прокат, а згодом взагалі зникають з кіноекранів. Зрештою, ці закриті торренти виконують в певному розумінні функцію такої собі сінематеки для кінолюбителів і не несуть жодної комерційної вигоди. Разом з тим, на противагу професійної кіноіндустрії, кіноаматори підкреслюють відсутність і комерційної вигоди і власних фільмів. І їхні фільми отримують прем'єри у відкритому доступі в мережі. Цей вибір любителів є свідомим протестним жестом проти комерціалізації кіно і проти доволі складних правил дистрибуції, особливо фестивальної дистрибуції, де прем'єрна історія фільму відіграє дуже важливу роль. У цьому контексті слід згадати фільм талановитого львівського режисера Юрія Грицини «Варто-1. Львів. Україна». Зняти на любительську камеру із використанням аудіозаписів додатку Zillow під час подій Революції Гідності у Львові. Цей фільм спершу з'являється в інтернеті, в Ютубі на безкоштовній основі. Далі він отримує визнання від українських кінокритиків, і тільки після цього фільм починає запрошувати на фестивалі, в конкурсні програми, де він зрештою здобуває перемоги і відзнаки. Але цей приклад радше є винятком і незвичною історією, оскільки протиставлення аматорського кіно і професійного кіно нині відстежується доволі ясно, особливо в частині дистрибуції. «Варто-1. Львів. Україна» й досі доступний в мережі, як і інші фільми. Втім, якщо кінолюбителі знаходять своє натхнення, зокрема, і в професійному кіно, і в професійно знятих фільмах, то наскільки помітним чи непомітним залишається кіноаматорство для інституалізованого кінематографу, для самої галузі. У 2018 році в одному з українських нестоличних закладів вищої освіти трапилася дуже цікава історія. Студенти, які здобувають творчу спеціальність, вирішили фільмувати свою буденність, невід'ємною частиною якої були постійні навантаження від адміністрації і від викладачів. Їх змушували приймати участь у муніципальних розважальних закладах, реалізовувати якісь теж муніципальні театральні постанови і так далі. І тут навіть йшлося не стільки про
експлуатацію безкоштовного труда студентів, скільки про те, що взагалом інститут або там вищий заклад освіти є непристосованим до сучасних вимог ринку труда. Зафільмувавши там тривалий час всі події свого життя, студенти вирішили змонтувати всі ці ролики у фільм під назвою «Тортури рожевим пакетом». І виклали цей фільм у YouTube. Власне, реакція не забарилася, стрічку дуже швидко побачила адміністрація університету, і слідом були дзвінки батькам з погрозами відрахувати студентів. Зрештою, фільм зник з вільного доступу, і наразі він фактично не існує в спільному просторі. Інший приклад, який можна знайти трохи раніше, у 2017 році, в цей час Україна переживає масові хакерські атаки, розповсюдження вірус Петя-А, який блокував роботу урядових сайтів, енергетичних компаній, банків тощо. І поки служби безпеки з'ясовували джерело цих масових хакерських атак, в Дніпровській області, в місті Нікополь, майстер з ремонту побутової техніки Сергій Неверов захопився пошуком розв'язання головоломки, як же вилікувати комп'ютер, заражений вірусом Петя-А. 50-річний чоловік давно вже вів власний блог в Ютубі, де він викладав відео про свою роботу, про своє життя, про домівку, про сім'ю, навіть про кицьку. І, власне, фільмування приватних пошуків вирішення проблеми з вірусом Петя-А і експериментами над ним. Він також продовжував викладати в цей блог. Це зайняло майже 9 роликів, тривалістю від 1 хвилини до кількох десятків, ледь не годин. І Неверов вдавався до різних способів фільмування, як десктоп-відео, так і фільмування просто на свою любительську камеру. І продовжував це все викладати на свій канал. Дивовижним чином ці всі відео перетворюються разом в доволі атмосферне, щоденникове кіно і кібераматорське кіно. Режисер починає експериментувати в маленькій квартирі, маючи під рукою лише комп'ютер з одноядерним процесором і любительську стареньку камеру. Своєю розповіддю, своїм монтажем і тим, з яким захопленням він це робить, перетворює його записи на фактично таку аматорський пошук свободи, пошук вираження, пошук людей, які думають так само, як і він, які відчувають світ приблизно так, як і він. Проте поступово такий аматорський азарт починає викликати інтерес з боку влади, і після кількох візитів правоохоронців Неверову, власне, оголосили про підозру у розповсюдженні вірусу Петя-А. І хоча йдеться не про розробку чи організацію масових атак, але все одно у 2018 році Неверова все ж засудили до 1 року умовно і до виплату штрафу. Власне, фактори, які зумовлюють вразливість аматорського кіно, можуть стати окремою темою для досліджень, для лекцій, для книжок. Втім, від статусності, від коштовності кінотехніки, яка викликала додаткові підозри під час тоталітарних режимів, до вразливості і незахищеності приватних даних у добу цифрових технологій. Так чи інакше, кінолюбительство залишалося певною діяльністю, яка протиставляла себе комерціалізації, протиставляла себе виключно комерційним виходам і досі залишається доволі щедрим на можливості захоплення. І як таким розгортається чи на 8 мм плівки, чи на декілька гігабайтів пам'яті. До слова, Сергій Неверов і по сьогодні продовжує вести свої кінощоденники і фільмує свою сім'ю, свою роботу і навіть свою кіцьку. Дякую.